Одна медсестра на 50 пацієнтів, а лікарі не підходять до пацієнтів по кілька годин. Все через перевантаження. У таких умовах працює Харківська інфекційна лікарня. На коронавірус там захворіли понад 20 медпрацівників. Тим часом чиновники у всьому звинувачують керівника закладу, який нині теж хворий на COVID-19. Докладніше – Оксана Нечипаренко. На півсотні пацієнтів інфекційної лікарні – один лікар і одна медсестра. У такій ситуації медики просто звільняються. Виконувати необхідні процедури – нікому. Це розповідає про Харківську інфекційну лікарню завідувач кафедри медичної академії післядипломної освіти Володимир Корсунов, який консультує медиків. Якщо один анестезіолог працює на 10-12 пацієнтів, він мусить ще бігати по відділеннях, дивитись тим, кому стало гірше. Він мусить ходити в приймальне відділення, оглядати тих, хто надходить, якщо він тяжкий. Він мусить інтубувати, він мусить реанімувати, він мусить коригувати параметри вентиляції, він мусить пам'ятати і осмислювати всі аналізи, яких купа. В інфекційній лікарні захворіли зо 20 медиків. Причина цього – перевантаження, вважає Корсунов. Його пост у соцмережі про відсутність ліків і тотальну нестачу рук викликав чималий резонанс. А волонтери про це казали ще 2 тижні тому. Але тоді чиновники запевнили, що ситуація під контролем. Це одна з лікарень, яка краще всього оснащена в плані і персоналу. Докторов у них 104%, среднего медперсонала 93,6%. То бишь, говорить о том, что там не хватает сотрудников, я бы на сегодня не сказал, потому что она, наверное, одна из самых лучших по наличию медработников. Чиновники стверджують, на рахунку лікарні понад 1,5 мільйона гривень. Гроші призначалися саме на закупівлю ліків. У тому, що їх не закупили, чиновники обвинувачують головного лікаря закладу. Менеджер, він повинен же, якщо він дійсно вбачає якісь прогалини, якісь проблеми, він повинен негайно реагувати на це, але в спосіб та порядок. Ти повинен все зробити, щоб твоя лікарня була забезпечена ліками, а не виходити і говорити. Або якщо є якась претензія до того ж департаменту охорони здоров'я, будь ласка, лист на моє ім'я. Волонтери, які допомагали лікарні збирати гроші на ліки, вважають, влада просто хоче перекласти відповідальність на плечі головного лікаря Павла Нартова, який теж захворів на ковід. Нартов, як главврач, все время бореться сразу з 2 мельницами, такими, з якими невозможно в единочасье победить. Он борется с вирусом, спасая людей, и пытается хоть как-то защитить свой персонал. Да, есть определенные погрешности в работе. Да, в случае, когда вы одна больница на миллионный город. Нині більшість інфікованих медиків перебувають у лікарні, яка продовжує приймати пацієнтів. Чиновники стверджують, нині медзаклад напівпорожній. Частину пацієнтів, що одужали, на долікування планують перевести в іншу лікарню. Тим часом, через масове захворювання медиків, поліція розпочала перевірку. Якщо вона доведе якісь порушення, справу розглядатимуть у межах кримінального провадження. Оксана Нечипаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.